На Київщині готові приймати евакуйованих жителів Херсонщини, які опинилися на затоплених територіях внаслідок підриву Каховської ГЕС. Голова Київської ОВА Руслан Кравченко повідомив, що в області підготували для них вже 3 тисячі місць, зокрема для маломобільних груп та людей із інвалідністю. Також для них передбачено продуктові набори, спальники, термоковдри, розкладачки, посуд тощо. Продуктовими наборами постраждалим також будуть забезпечувати і міжнародні партнери. Російські злочинці продовжують цинічно знищувати українців. І ми не залишимо в біді людей, які евакуюються з небезпечних територій. Президент України, уряд, регіони та органи місцевого самоврядування Київщини об'єднали зусилля для підтримки та допомоги всім, хто цього потребує. Підрозділи ДСНС у Київській області вже готові за першої вимоги виїхати до постраждалих територій. З питаннями щодо розселення на Київщині телефонуйте за номером, який ви бачите зараз на екрані.